На випередки з ковідом в Україні нарощують темпи щеплення, але хворих дедалі більше. Чи допоможе китайська вакцина це змінити? І що відомо про препарат? Майже перемогли. Ізраїль відновлює доковідне життя і може стати першою країною вільною від коронавірусу. Як вдалося подолати епідемію настільки швидко? Великі плани. Джо Байден дав першу прес-конференцію на посаді президента. Скільки щеплень обіцяє за 100 днів і проти кого дружитиме? Втрати на фронті. Бойовики атакували важкими калібрами позиції біля Шумів. Четверо загиблих, двоє поранених. Чи буде відповідь? Освіта нон-стоп. У селі на Рівненщині стара школа не вміщує учнів, хоча працює у три зміни. Чому нову ніяк не добудують і чи не доведеться навчати дітей цілодобово? Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Великі втрати на передовій. Четверо загиблих, двоє поранених. Бойовики атакували з важких заборонених мінометів наших військових поблизу окупованої Горлівки. Більше про це розкаже наш Ігор Левинок. Він на прямому зв'язку зі студією. Ігор, вітаю. Тобі слово, розкажу подробиці. Добрий вечір, Катю. Так, на жаль, новини з фронту трагічні. Окупанти вкотре порушили режим припинення вогню та прицільно обстріляли позиції Збройних сил біля селища Шуми. Саме там, де торік восени бойовики вимагали провести інспекцію українських позицій. Сьогодні противник відкрив вогонь із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 82 мм, станкових автоматичних гранатометів і великокаліберних кулеметів. В результаті обстрілу одразу четверо військовослужбовців загинули. Двоє зазнали поранень. Пораненим бійцям оперативно надали першу медичну допомогу та доправили у госпіталь. На тепер це вся інформація, яку нам вдалося отримати від штабу ООС про втрати наших армійців. Відомо також, що на зухвалу атаку ворога українські війська відреагували адекватно. Вони вдарили у відповідь. Втрати супротивника на цей момент поки що уточнюються. Ну а ми сьогодні також побували на передовій на Луганщині в районі міста містечка Золотого. Там панувала відносна тиша, але ж ми всі знаємо, що тиша на цей момент на передовій буває вельми оманливою. Подробиці я пропоную подивитися у нашому матеріалі. Луганщина. Передова поблизу містечка Золоте. На цих позиціях відносне затища. Армійці такий стан називають ані війни, ані миру. І в тому є особлива небезпека. Тиша розслабляє, а прилетіти може будь-якої миті. Окопна війна має свої нюанси. Тобто ти якби не розумієш, куди воно прилетить, куди попаде. Може ти на позицію залетіти, а може ти мимо пролетіти. Пробували нас провоцировати, ну ми не відповіли. На позиціях зустрічаємо ось цього колоритного бородання. Андрій на позивний «Єнот». Не надто говіркий, втім поволі розповідає, на війні від початку 15-го. Пішов добровольцем, а в мирному житті працював монтажником висотних робіт. У мене родина патріотична. Мати, батька. Я уходив, батька, ну якби, можна сказати, благословив мене. 6 років на фронті, на досвіді, загартований вогнем. Із тіла Андрія лікарі дістали 3 ворожі кулі. І він знову тут зі зброєю в окопах. Захищає рідну землю. Попала в засаду група, і ми видвинулися на допомогу. Получив 3 пулі, винесло частину кості з плеча. Ну, попався хороший доктор, як папа мені заботився, все, говорить, рука буде працювати. Поставили імплант, наростили в кость, в принципі. Воюю до сих пор. Цей документальний фільм потрапив на екрани у 2018-му. Відтоді Андрій дослужився до звання головний сержант взводу. А про своє поранення тепер згадує з усмішкою. Та ну як, ну помирати я не збирався. До останнього, якби, вірив в те, що вижив. І тепер Андрій жартує, мовляв, стару з косою на поріг не пустить. Про свій вік чоловік прямо не говорить, каже, йому за 40, та нещодавно став дідусем. Каже, треба ще онука гідно виховати. Я знаю, що йому розповісти. Що? Ну, про події цієї війни. То, що ми робили, то, що потрібно робити. Андрій визнає, війна забирає багато сил, здоров'я не додає, та жага до перемоги не згасає. Бо ж за неї наші воїни віддали вже задосить, аби поступатися ворогові. Перемога є. Перемога.
Аби, ну, теж, аби вся Україна цього хотіла. Тоді б це, ну, було б шуче. З Луганщини Ігор Левинок, Богдан Савроцький, Валерій Соловчук. Подробиці телеканал «Інтер». Понад 18 тисяч нових хворих на ковід цієї доби. При цьому тих, хто одужав, сьогодні лише 7 тисяч. Найбільша кількість позитивних тестів у Києві, в Одеській, Дніпропетровській та Львівській областях. І близько тисячі заражених – це діти. У профільному міністерстві пропускають, що в країні активно циркулює мутований штам коронавірусу. Тож поспішають із вакцинацією. За минулу добу щеплення отримали близько 19 тисяч людей, хоча навіть сироватка не захищає на 100% від зараження. Чи можуть люди захворіти після вакцинації, так як відбулось в моєму випадку? Можуть. Але хвороба буде протікати легко, без перебігу тяжкого або середньої тяжкості. Хотів би наголосити, що сьогодні всі вакцини, які зареєстровані і дозволені до використання, в першу чергу були проведені клінічні дослідження на зменшення і запобігання появи тяжкого перебігу захворювання, яке потребуватиме потім госпіталізації і, не дай Боже, реанімаційних заходів. І приблизно за два тижні українці вакцинуватимуть не лише індійським ковішилдом, а ще й китайським коронаваком. Напередодні до нас привезли 215 тисяч доз цієї сироватки. Яка ефективність препарату і кого насамперед щеплюватимуть, розкаже Юлія Жешко. Бориспіль знов зустрічає вакцину. Цього разу китайську. Першу партію сироватки коронавак виробництва компанії Sinovac Biotech доставили в Україну вчора ввечері. Щоправда, тільки 215 тисяч доз. Аби попередити виникнення зайвих запитань, у МОЗ відповіли на випередження. Препарат пройшов усі етапи клінічних досліджень. Але вакцину ще мають схвалити в українських лабораторіях. Вони надали відповідні документи, вони розглянулися на нашій групі НТГІ, нашими фахівцями щодо всіх клінічних випробувань, які вони проводили в різних країнах світу. І група НТГІ рекомендувала для використання цієї вакцини, що відповідно ефективність перевищує 70%. Там повинні пройти ще, згідно нашого законодавства, так званий лабораторний контроль. Ми достатньо швидко його проведемо, проводить його відповідно наша Держлікслужба разом з ДЕЦ в лабораторії цієї серії. Ну, я думаю, що це достатньо швидко. Припускають, що клінічні дослідження триватимуть не більше 10 днів. Після цього Україна доповнить список держав, де щеплюють коронавак. А він уже чималий. Китай, Бразилія, Мексика, Чилі, Туреччина, Індонезія і Таїланд. Та й на відміну від індійського ковішелду, китайська вакцина більш мобільна. Кожна доза зберігається окремо. Хотів би наголосити, ця вакцина однодозна, порівняно з тією, що ми використовуємо сьогодні, 10-дозною. Пріоритет буде виділено на маломобільну групу населення похилого віку, для того, щоб наші мобільні бригади провакцинували цією вакциною людей самих маломобільних, а також їх опікунів. Наразі в Міністерстві охорони здоров'я нарахували 40 тисяч громадян, які підпадають під таку категорію. Це малозабезпечені й обмежені в русі пенсіонери. У профільному міністерстві наголошують, вікових протипоказань до вакцини немає. Всі без виключення, тобто там немає застережень щодо вікових або інших речей. Тобто вони такі самі, як у решти вакцин. Тепер, окрім другої партії сироватки коронавак, Україна чекає на вакцину американського виробництва Pfizer. У профільному міністерстві раніше анонсували, що в рамках ініціативи COVAX її поставлять в Україну до кінця березня. Юлія Жешко, подробиці, телеканал «Інтер». Українці мають знати якомога більше інформації про вакцину, яку їм колотимуть. Адже лише так можна побороти недовіру людей до щеплення. А ще країні варто розробляти власну сироватку, принаймні так вважають опозиційні політики. Треба створювати виробництво власної вакцини. Не може країна з 40-мільйонним населенням залежати від імпорту, десь ходити щось випрашувати, побиратись там по світу. Ми повинні виробити її самі, тому що в нас є добра база фармакологічна, в нас була база, є залишки її ще, треба відновити виробництво власної вакцини. А ви самі будете вакцинуватися? Взагалі-то я перехворів, але якщо буде створена вітчизняна вакцина, обов'язково.
Протиковідну вакцину Pfizer почали тестувати на дітях. Клінічні випробування мають визначити, наскільки безпечний та ефективний цей препарат для дітей віком від 6 місяців до 11 років. Виробник сподівається, що вакцинувати їх розпочнуть уже з початку наступного року. Поки що в рамках глобального дослідження малюкам ввели перші дози. Раніше Pfizer почав випробування свого препарату серед підлітків віком від 12 до 15 років. Гра кольорів чи гра з кольорами? Скільки зараз в Україні червоних зон, порахувати важко. Напередодні в МОЗ нарахували їх 11. Та один регіон виявився хамелеоном. Черкащина червоніти не захотіла і залишилася помаранчевою. Чому так сталося і що відбувається в області, розкаже Станіслав Кухарчук. Воно підписане, тут серія, сроки годності і вся про вакцину. Ця коробка з препаратом Covishield у маніпуляційній Черкаської районної лікарні зберігається спеціально для другої хвилі імунізації проти ковіду. Вона почалася ще 22 березня. Першими вакцинують медиків, соцпрацівників та пенсіонерів. Пан Михайло перед уколом не хвилюється, навіть жартує. Нема, не показує. Холодна кров мить. Ще з зими не вийшов. Чоловікові 62, він у групі ризику, тому щепитися вирішив без вагань. Заявку на вакцинацію подав ще тиждень тому. Ну, я записався зразу у сімейного лікаря, потім вже вони вчора, позавчора подзвонили. Сказали, що на сьогодні. А чого бояться? З початку другої хвилі у районній лікарні вже встигли щепити понад 100 охочих. І їхні колеги з інших медзакладів області теж не пасуть задніх. Хоча на рівень захворюваності темпи імунізації поки що не вплинули. Область мало не потрапила до червоної зони. За останню добу Черкащина, немов хамелеон, вже двічі змінювала свій колір. Ще вчора МОЗ рекомендував введення в області червоної зони, а вже сьогодні зранку вона знову помаранчева. Хоча цифри дещо загрозливі, на сьогодні Черкащина побила власний рекорд – 704 нові випадки та 10 померлих за добу. Статистика невтішна, кажуть в обласному лабораторному центрі. За останні 7 днів протестовано майже 6 тисяч жителів області, з них у 3036 випадках виявлено інфікування. Найбільші показники захворювання спостерігаються у місті Черкаси, Смілі, місті Умані. Та режим хоч і помаранчевої зони в самих Черкасах навіть не відчувається. Якщо заклади харчування та магазини хоч якось дотримуються карантинних вимог, то в громадському транспорті суцільна анархія. Пані Тетяна з чоловіком громадським транспортом користується щодня. Кажуть, через натовп людей у маршрутки навіть не зайдеш, тому чекають на тролейбус. Там нема, де другий раз нема де стати. Особливо вранці дуже багато. Навести лади з транспортом, а у вихідні обмежити діяльність хоча б нічних закладів. Із такою рекомендацією до місцевих органів влади сьогодні звернулась обласна адміністрація. Адже область за півкроку до червоної зони. Ми надали свої рекомендації органам місцевого самоврядування, в тому числі місту Черкаси, з приводу того, які додаткові обмеження можуть бути введені. На даний момент розуміння викликає те, що потрібно вводити додаткові обмеження. На ці рекомендації міський голова Черкас відреагував черговим відео на своїй сторінці у Фейсбуці і закликав жителів обласного центру дотримуватись карантинних обмежень. Носити маски, щоб не було скупчення в громадському транспорті і максимально на вихідні залишатися все-таки гуляти на свіжому повітрі. Значить, з понеділка наші діти підуть до школи у звичайному режимі. А от питання запровадження додаткових обмежень міський голова відклав до понеділка. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Хочете проїхатися у тролейбусі чи маршрутці, краще залишайтеся вдома. Таке киянам радить мер Віталій Кличко. Він розповів про міську аномалію, мовляв, попри локдаун, наземний транспорт у Києві досі переповнений, а це одна з головних причин сплеску заражень. Лише цієї доби у столиці понад 1000 нових інфікувань, 37 людей померли. Залишайтесь, будь ласка, вдома. Не користуйтесь громадським транспортом. Дайте можливість доїхати на роботу тим киянам, які забезпечують діяльність критично важливих сфер міста. Бо виходить, що в нас локдаун, зачинені заклади, установи,
а люди штурмують транспорт. Куди вони всі їдуть? Питання. А вони вже можуть їхати куди хочуть і на чому хочуть. Ізраїльтяни майже повністю перемогли вірус. Загальна вакцинація в країні вже завершується, а запаси сироватки такі, що можна щепити кожного жителя двічі. Ізраїль виходить із карантину і знімає всі обмеження. Яке воно життя після карантину, розкаже Антон Годліб. Мабуть, головна ознака – повернення до докарантинних часів. Відкриті кафе та ресторани на кожному розі Тель-Авіва. Поодинці і цілими сім'ями ізраїльтяни відновлюють улюблений ритуал – п'ють каву. До того ж, не з одноразових склянок, а з порцелянових чашок. І ще тиждень тому це було неможливо через заборону Міністерства охорони здоров'я. Пускають до кав'ярень лише за зеленим паспортом. Нещепленим дозволяють купувати їжу на виніс. Відчуваю себе ніби у вісні. Високий гостей Нетаньягу водить тепер до кафе, демонструє, як запрацювала економіка, відвідує спортзали, показує успіхи. Ми скасовуємо обмеження поступово, але швидко. За короткий період нам вдалося вакцинувати молодь. Під час третьої хвилі це була найбільш незахищена частина населення. Невдовзі ми відкриємо і авіасполучення. Це буде остаточна перемога над епідемією. Передвиборчу кампанію, яка днями завершилася на користь Нетаньягу, він теж побудував на цьому. Перемога над коронавірусом чи не головне досягнення. Конкурентам було складно із цим сперечатися. Імунізацію провели не просто за рекордні терміни, а буквально з космічною швидкістю. На сьогодні вже понад 50% ізраїльтян повністю щеплені від коронавірусу. Показники захворюваності пішли на спад так стрімко, що у багатьох лікарнях уже закривають коронавірусні відділення. Немає пацієнтів. Ми закрили навіть реанімацію для коронавірусних хворих і вперше за рік почали проводити планові операції в повному обсязі. Тепер наші анестезіологи повернулися до своїх прямих обов'язків. Ми знову стали повноцінною клінічною лікарнею. З колишніх обмежень тільки маски. Їх, як і раніше, носити обов'язково. Працює все – кінотеатри і бібліотеки, тренажерні зали і навіть університети відновлюють очне навчання. Ізраїль планує налагодити виробництво власної вакцини, щоб мати запас і за потреби постачати сусідам. Це важливо в разі, якщо від коронавірусу тепер доведеться робити щеплення регулярно. Дефіциту наразі немає. Якщо на початку вакцинації люди буквально благали про щеплення, стояли у чергах, ночували у поліклініках, то зараз уже влада просить, хто ще не зробив щеплення, просто прийдіть і вакцинуйтеся. Ізраїль на порозі отримання колективного імунітету. Ще трошки і все знову буде як колись. Та чекати на це поки що доведеться у масках. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». А якими є карантинні та ковідні прогнози в Україні? Про це дивіться цієї неділі в подробицях тижня. А ще ви дізнаєтеся, чи справді смерті двох українців пов'язані з вакциною? Репортаж із медичної передової, що зараз відбувається в реанімаціях інфекційних лікарень? Весняне цінове пробудження. Чому та наскільки подорожчає в Україні хліб? Про все це і не тільки. Дивіться в подробицях тижня з Олексієм Ліхманом у неділю, 28 березня о 20-й годині рівно. Лідери Китаю та Росії – автократи, але головне – внутрішні проблеми. Джо Байден дав першу прес-конференцію на посаді президента. Як вакцинуватиме американців, кого вважає загрозою, і що робитиме з навалою мігрантів на кордоні? Відповіді в сюжеті Володимира Кулакова. Please stand. Thank you. Перша офіційна прес-конференція американського президента Джо Байдена відбулася на 65-й день із моменту його інавгурації. Цей період став найдовшим за останні 100 років, бо зазвичай зустріч президентів США з журналістами відбувалася між 20-м і 40-м днем президентства. Привітавшись із представниками ЗМІ, свою промову Байден присвятив пандемії. На початку свого президентства я заявив, що за перші 100 днів моєї каденції ми зробимо щеплення 100 мільйонів разів. Ми впоралися раніше за 58 днів. Тому до завершення 100-денного періоду я ставлю нову мету – зробити 200 мільйонів щеплень проти COVID-19. Вірю, що ми впораємося.
Після промови – відповіді на запитання журналістів. І одне з перших – що робити з нелегалами? До слова, з початку президентства Джо Байдена щомісяця 100 тисяч мігрантів перетинають американський кордон. Байден закликав мігрантів не приїжджати до країни, поки це питання не врегулюють на законодавчому рівні. Окрім цього, президент США пообіцяв посилити контроль на кордоні з Мексикою та забезпечити умови щодо тимчасового перебування мігрантів. Це масштабна проблема вже протягом тривалого часу. Після політики Дональда Трампа щодо питання мігрантів ми працюємо над розробкою і відновленням системи, яка зможе вирішити цю проблему. Згадав Байден і про так званий план порятунку Америки. Після ухвалення документа фінансова допомога в розмірі $1400 на людину вже надійшла на рахунки 100 мільйонам американців. У міжнародних відносинах президент США згадав протистояння з Китаєм, говорив і про Росію, а ще про північнокорейські випробування ракет. Якщо та сторона обере шлях ескалації, ми відповімо. Я готовий до певної дипломатії. Однак у підсумку вона має призвести до денуклеаризації КНДР. І вже на першій прес-конференції Джо Байден озвучив свої плани на наступні вибори. Зокрема, чи балотуватиметься ще раз. Моя відповідь – так. Я планую переобиратися. Я сподіваюся на це. Серед інших актуальних для американців питань – плани президента щодо посилення контролю над вогнепальною зброєю на тлі нещодавних інцидентів із масовою стріляниною. Цю проблему Джо Байден назвав питанням часу. Володимир Кулаков, подробиці, телеканал «Інтер». У справі про створення приватної армії відбулося судове слухання. Двом підозрюваним екс-нардепу Семену Семенченку та агенту НАБУ Євгену Шевченку оголосили підозру. Суд відправив Шевченка у СІЗО з можливістю вийти під заставу у розмірі 5 мільйонів гривень. У разі невнесення застави під вартою він перебуватиме до 24 травня. Судове засідання щодо Семенченка ще триває. Нагадаю, чоловіків підозрюють у створенні приватної озброєної армії на Київщині, до складу якої входили більше, ніж 150 людей. Національна гвардія України відзначає 7-му річницю створення. Президент оприлюднив відео, в якому подякував правоохоронцям та ветеранам Нацгвардії за захист українського народу. Володимир Зеленський каже, нацгвардійці стали невід'ємною частиною оборони країни. Ваша історія нерозривно пов'язана з історією боротьби українського народу за власну незалежність, за нашу територіальну цілісність. У критичний для держави момент новостворене формування об'єднало у своїх лавах військових, правоохоронців та добровольців-патріотів. З перших днів російської агресії ви були в епіцентрі подій, які вирішували долю України. У травні 2014 року відбулось перше пряме бойове зіткнення з проросійськими найманцями на околицях Слов'янська. Завдяки вашій активній участі, стійкості та мужності вдалося зупинити розповсюдження частиною України сумнозвісного вірусу сепаратизму. А в Запоріжжі нацгвардійці відзначили свято імпровізованим концертом. Військовий оркестр влаштував флешмоб. Оскільки область у помаранчевій зоні, суворих обмежень там немає, тож музиканти зібралися в одному з торговельних центрів та виконали світові музичні хіти. Всього за 20 композицій, кажуть, готувалися до виступу майже рік. Дуже круто зіграли. Ще... Насправді, ми чекаємо завжди від людей віддачі, але не завжди так і є, бо зараз публіка дуже, дуже скована, але сьогодні дуже сподобалось і підтримували, все супер. 170 кілограмів ювелірних прикрас та понад тонна бурштину – такий вилов від спецоперації СБУ на Рівненщині. Попередня вартість вилученого – понад 11 мільйонів гривень – організував незаконний бізнес вихідець із Південного Кавказу. Залучив також 7 місцевих, ті скуповували бурштин у копачів та робили з нього прикраси і картини. Цехи обладнали у підсобках та гаражах у Сарнах та Костополі. Звідти продукцію переправляли за кордон.
Освіта, яка тріщить по швах. В одному із сіл на Рівненщині школа не може вмістити навіть третину учнів, а їх там 7,5 сотень. Через це навчання триває понад 12 годин у три зміни. При цьому у будівлі сиплеться стеля, а спортзал взагалі аварійний. Чи не щороку чиновники обіцяють селянам нову школу, навіть мільйони на неї виділили. Тож, чому її не будують, питала Сніжана Сидорук. Троє я везу на 8 годину вранці. Привожу. Другий рейс в 12 іде одна дівчинка. І на 2 години начало третього іде 3 дитини. У Юрія Сергійчука 11 дітей. З них 7 навчаються у школі. Заклад єдиний у селі, розрахований лише на 2,5 сотні учнів. Але навчаються тут утричі більше. Через це уроки проводять у три зміни до пізнього вечора. Частину дітей забирають батьки, інших розвозять шкільні автобуси. Та які там уроки? Вони вже поки доїжджають, то вони вже полусонні. Та попри те, що навчальний процес розтягнули більш ніж на півдоби, у школі все одно усім дітям ніде сісти. Під класи переобладнали підсобні приміщення, коридори і навіть учительську. Ані майстерень, ані актової зали. Немає де проводити концертів. У нас в школі дівчата дуже гарно співають. Деколи хочеться і зробити якісь концерти. І ми концерти проводимо в столові. На дворі. Замала та ще й аварійна. Цій школі майже 70 років. У старезній будівлі протікає стеля, сиплеться штукатурка, у спортзалі потріскалися стіни і через аварійність його вже давно зачинили. Спортом діти займаються на вулиці. Ми ще частинку приміщення орендуємо для початкових класів. Якби ми його не орендували, би наші діти навчалися б буквально на вулиці. Ми вже добудовували різні приміщення, а далі вже просто, ми не знаємо, що робити. Батьки вже десятки років оббивають поруги владних кабінетів, просять збудувати нову школу. Дітки приходили 11 років назад в школу, їм говорили, вже школа побудується, все-таки начало є, є бумаги, є планіровка. Так і діти випустилися, бо ще школа не побудована. І вчителі обмануті, і батьки обмануті. Ось ці зведені півтора поверху – це і є обіцяна нова школа. Будівництво тут розпочалося ще 2017 року. За цей час навіть коробку не доробили, даху немає. Люди бояться, щоб і ця конструкція, в яку вже вклали мільйони, не зруйнувалася. Дуже болить це будівництво. Нам із ДФР дали 15,5 мільйони. Нам виділили і на сесії районної ради 1,8 мільйона. І обласна рада дала 2 мільйони гривень. Це дуже мало, але ми надіємося, що надалі нас почують і ця школа буде будуватися. Чиновники виправдовуються, нині в області будують ще 12 шкіл. І на всіх грошей не вистачає. На жаль, коштів ДФРР, наприклад, в цьому році це 160 мільйонів на всю область, не вистачить для добудови навіть там 2-3 шкіл. Потрібно шукати кошти, зокрема, на програму будівництва шкіл в районах, де є природні приріст населення. Ми будемо шукати кошти, щоб закінчити найближчим часом саме цю школу. Село Цепцевичі – рекордсмен в Україні з народжуваності. Щороку тут на світ з'являється майже 100 малюків. Стільки ж діток уже на початку осені мають стати першачками. Та поставити для них парти в цій тісній аварійній школі ніде. Хіба що уроки проводитимуть цілодобово. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. 9-річний Назар Черняєв із невеличкого міста Солодар на Донеччині потребує допомоги. У жовтні хлопчикові поставили діагноз – периферична Т-клітинна лімфома. Нині хвороба прогресує. Одна із закордонних клінік погодилася взяти дитину на лікування, проте коштів у родини немає. Коли говориш про футбол, під маскою в маленького Назара з'являється усмішка. Хлопчик полюбляє футбол. У шкільній команді грає нападником. А ще залюбки ходить із дідом на рибалку. Показує найбільший вилов. Та сьогодні про все це маленький Назар може лише мріяти. Останні півроку він буквально живе в Дніпропетровській обласній дитячій лікарні. Сюди потрапив зі страшним діагнозом. Периферична Т-клітинна лімфома – третя стадія. Это не просто был шок, это весь мир перевернулся. Это опухоль лимфоидной ткани. В данном случае у Назара она находится в средостении, это в грудной полости.
І також у нього поражені лімфоузли забрюшинного пространства. Стан хлопчика тяжкий. Він під постійними крапельницями. Кілька днів тому погіршилося дихання. Пухлина тисне на легені. Через погіршення самопочуття мама Назара Інна екстрено вилітає до Туреччини. В одній із клінік Стамбула на дитину чекають лікарі. Говорять, перші три блока зробимо хімію, а потім говорять, будемо смотрети, яке далі предприняти лечення. Може, я не хочу, звісно, об этом думати. Вона говорить, може, треба буде робити операцію, удаляти цю опухоль. Ну, це, говорить, це такий, ну як, вже безвихідна ситуація, коли буде. Ну і друге рішення – це пересадка костного мозку. Та клініка виставила за лікування захмарну суму – майже 200 тисяч доларів. Таких грошей у родини немає. Інна сама виховує сина. Чоловік помер кілька років тому. Мама – торік. Та найбільшу втрату, яку пережила жінка – смерть старшого сина. Тепер боїться втратити ще й Назара. Тому просить допомоги в небайдужих. Нам допомагають волонтери, вони вже на протяжении третьей недели собирають нам деньги, і у нас на перший блок хімії 15 тисяч доларів у нас є, щоб заплатити. По прильоту далі у нас немає средств. У маленького хлопчика сьогодні зовсім не дитячі мрії. Адже понад усе він мріє не поганяти м'яча чи піти на рибалку, а якнайшвидше. Тарас Плепець, Олена Мендалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер Дніпро». Допомогти Назарові може кожен. Реквізити банківської карти його мами ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Зробив щеплення, випив пива. Британські паби готуються приймати клієнтів за паспортами вакцинації. Подробиці після реклами. Дочекайтеся. Чергові карантинні компенсації. В уряді говорять про ще одну виплату у розмірі 8 тисяч гривень. Проте цього разу суми має бути дві. Компенсують збитки ще й місцеві бюджети. Скільки отримають підприємці і хто матиме право на виплати, розкаже Лариса Зубенко. Компенсація – серія друга. Уряд знову обіцяє підприємцям та найманим працівникам карантинні виплати. І знову по 8 тисяч гривень, як і торік у грудні. Оформити все можна буде, зокрема, через додаток «Дія». На доручення президента України Володимира Зеленського буде запроваджено грошові виплати та підтримку по аналогії з тією, яку люди отримували взимку. Зокрема, розроблено комплекс заходів по підтримці людей та бізнесу, які будуть реалізовані у співпраці з органами місцевого самоврядування. А це значить, що до урядових 8 тисяч гривень місцева влада може докинути й свої виплати. І цим збільшити розмір допомоги. Та чи вистачить на це грошей на місцях? А якщо порівняти величину місцевих бюджетів доходів і центрального бюджету, то доходи державного бюджету більші в 3 рази. Державний бюджет має право бути дефіцитним. Цей дефіцит перекривається, як правило, запозиченнями. Місцеві бюджети не можуть бути дефіцитними. Що це означає на практиці? Це означає, що кожна копійка доходів місцевих бюджетів розписана під конкретні програми. Та звідки будуть брати гроші у державному бюджеті, обіцяні на 8 тисяч гривень допомоги, теж питання. Бо через пандемію скарбниця теж спорожніла. І хоча обіцяні виплати – це все одно краще, ніж взагалі нічого, та підприємцям збитки навряд чи покриють. Ні в кого немає ілюзій з приводу того, що тими 8 тисячами можна реально врятувати бізнес. Тільки київські ресторатори заявили, що таке непідготовлене миттєве об'явлення червоної зони і такого локдауну київського тільки по них привело до збитків до 100 мільйонів гривень. На компенсацію, за задумом міністрів, матимуть право лише ті, хто працюють офіційно і сплачують єдиний соціальний внесок. І в кого зарплата не більше 30 тисяч гривень. А ще на гроші можуть розраховувати бізнесмени з червоних зон. І це ще не всі підводні камені документа. Це одноразова виплата, тобто це виплата за весь карантинний період протягом 2021 року. Друге, там зазначається, що це тільки у разі введення обмежувальних заходів на території певних адміністративно-територіальних одиниць. А якщо ж буде введено карантин на території всієї України, то виходить так, що вже виплати тоді не будуть підприємцям виплачуватися.
Далі, якщо ми подивимося в звіти міжнародних організацій, вони звертають велику увагу урядів на те, що необхідно підтримувати не лише тих, хто офіційно працевлаштований і діяльність підприємств постраждала через карантин, а й треба підтримувати найбідніші верстви населення. Та поки все це лише проєкт. Ухвалити його мають народні депутати. Обіцяють зробити це у вівторок на позачерговому засіданні парламенту. Лариса Зубенко, Павло Лисенко, Олег Невідомський. Подробиці телеканал «Інтер». Безгрошів'я, захмарні комунальні платіжки та стрімке поширення ковіду. Сьогодні це основні проблеми, які хвилюють людей по всій Україні. А ще великою бідою є безробіття. Особливо гостро це відчувають мешканці східних прифронтових областей. Главные проблемы, которые сегодня инициировали люди, это вопрос отключения газа, с которым столкнулась Донеччина. Это проблема предстоящего закрытия школ. Этот вопрос, он очень актуален и очень важен. И мы инициируем рассмотрение этого вопроса. Вопрос тарифной политики. Но самое главное, это создание рабочих мест, это сохранение рабочих мест. Это поддержка сегодня нашего национального производителя. У Єгипті масштабна аварія на залізниці. Там зіштовхнулися два пасажирські потяги. Щонайменше 32 людини загинули, ще понад 80 травмовані. Із рейок зійшли три пасажирські вагони. На місце одразу приїхали рятувальники та півсотні карет швидкої. Через зіткнення у Верхньому Єгипті зупинили рух залізничного транспорту. За інформацією місцевих ЗМІ, причиною аварії стала різка зупинка. Хтось у поїзді смикнув стоп-кран. Як повідомили в МЗС, українців серед постраждалих немає. Треба, щоб сюди прибув представник влади. Просто подивіться, що сталося. Ніхто не може дістати людей з-під потяга. Багато вже мертві, а ми не можемо врятувати навіть тих, хто живий, бо потрібен кран. Затор вартістю 400 мільйонів доларів щогодини. Саме стільки збитків зазнає світова економіка через заблокований Суецький канал. Його перекрив контейнеровоз Ever Given. Нині там черга із понад 150 суден. Рух товарів зупинився. Суховантажі очікують на розблокування руху. Робота триває і вдень, і вночі. Влада Єгипту зазначає, на звільнення шляху може піти від кількох днів до кількох тижнів. А тим часом ціни на нафту вже зросли на 2%. Нагадаю, два дні тому контейнеровоз «Ever Given» заблокував Суецький канал у Єгипті. Він сів на мілину через сильний вітер. Через Суецький канал проходить 12% світового судноплавного трафіку. Він сполучає Європу та Азію. Тракторами проти поліції у французькому місті Клерон-Феран масові сутички фермерів із силовиками. Селяни вимагають підвищити ціни на їхню продукцію, щоб не працювати собі у збиток. Спочатку мітинг був мирним, а після того, як люди не погодилися розійтися, почалося протистояння. Фермери за допомогою тракторів влаштували безлад на вулицях, а поліція у відповідь застосувала сивзогінний газ та димові гранати. Екологічно-кримінальна катастрофа на Харківщині. Подрібнений пластик вкрив шаром берег і воду річки Уди. А течією відходи рознесло на сотні кілометрів вниз по руслу. Місцеві жителі стверджують, пластик скидає у водопідприємство, розташоване на території виправної колонії. Сьогодні до неї прийшли представники екологічної інспекції та активісти трьох громад. Чим закінчилася їхня розмова, знає Світлана Шикера. Володимир Моїсеєв на надувному човні проплив усю річку Уди. І скрізь по руслу, каже, шматки дрібного пластику, мов луска, виблискують на сонці та вкривають берег. Фрагменти від надікеток. О, смотрите, сколько тут його. Це все на берегу. Це все таке вдоль річки. Де більше, де менше. Вот. Там, де затори, там більше. Там, де річка виляє, там більше. Місцеві кажуть, подрібнені пластикові відходи в річку скидає Темнівська виправна колонія. Разом із Володимиром на човні перепливаємо річку, що в притул підходить до паркану виправного закладу. От все в пластику, бачите? Все воно от туди йде. І ось він, брудний струмок, що тече в річку з-під паркану колонії. Це русло тече там з-під забору виправної колонії. От, бачите, пластик везде, фрагменти. Помидоры, этикетки разные. Сюда даже сбрасывается, так понимаю, вся канализация, все, что только можно. Далее это сміття разносится на десятки километров.
Подрібнений пластик лежить і тут, на березі річки Вуди. Його бачили й далі за течією, за 90 кілометрів звідси. У річці, кажуть місцеві, вже майже не лишилося риби, а раки взагалі зникли. Екологи наголошують, такий подрібнений пластик особливо небезпечний. Для деградації, для переробки пластика в природі механізмів нету. Що це означає? Мелку фракцію извлечь чрезвичайно сложно. Она по пищевой цепочке попадает в организм человека. Так или иначе, это абсолютно неизбежно. Представники трьох громад уже не перший рік борються із забруднювачами. Ну, ми знаємо, що колонія займається переробкою пластика. Більше них ніхто на этом в регіоні не займається цим. І тільки загрізнення одно відсюди вийде. Треба припинити, поставити фільтри, мабуть, на підприємстві, яке займається переробкою. Минулого року я подавала звернення на гарячу урядову лінію. Тут була перевірка, але, на жаль, не перевіряли підприємство, яке знаходиться на території цієї установи. Виявити нічого не вдалося. Сьогодні до колонії люди прийшли з представником екологічної інспекції, щоб взяти проби стічних вод. Наші звичайні мірники, стекло і напорне. Утім, представників громадськості на територію колонії не пустили. В управлінні з питань виконання кримінальних покарань кажуть, на території колонії дійсно переробляють пластик. Не вони, а стороннє підприємство. Підприємство здійснює переробку сировини поліетиленової пляшки. І цю пляшку вона переробляє у готову продукцію, у поліетиленову флексу. Відповідно до технологічного процесу, ось після миття пляшки вода потрапляє до резервуару. Так вона проходить очищення та фільтрацію, і це унеможливлює потрапляння полімерних матеріалів до зовнішнього середовища. Активісти знайшли компанію, що працює на території колонії. Цікаво, що серед фото їхньої продукції саме такі подрібнені етикетки, якими забруднена вся навколишня акваторія. Чи дотримується підприємство санітарних норм та куди скидає відходи, відповідь очікуємо від екологічної інспекції. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область. На стихійне сміттєзвалище перетворюється і київська річка Либідь. Уже близько 9 років вона вбирає в себе шприци, пластикові пляшки, пакети та будівельні відходи з усієї околиці. Чому так сталося та чи вирішують проблему, питала Марія Кагал. Річка, яка, за легендою, утворилася зі сліз княжни Либиді, раніше була повноводною та судноплавною, а нині перетворилася на забруднений колектор. В такому стані нині знаходиться один з притоків Либіді. Пакети, пляшки, бляшанки та інші побутові відходи. Більшість з них розкладатимуться сотні років. Активіст Артем живе зовсім поруч. Пригадує ще ті часи, коли притока була чистою та широкою. Дуже давно, насправді, вже з 12-го року точно такого вже є. Якщо раніше хоча б хоч як його вбирали, то зараз вже як-то на це підзабили. Банальні бутилки пластикові, які розлагаються від 400 років. Обув кожана, яка тут лежить, теж від 40 до 50 років. Там лежить пенопласт, який взагалі не розлагається. Активісти занепокоєні, адже ця вода стікає в річку Либідь, а далі в Дніпро. Дана вода протікає через этот весь мусор і, можна сказати, впитує всі негативні вещества, такі як там тяжелі метали, різні хімічні елементи, які негативно в дальнейшем влияют на организм человека. Подобная вода, насыщенная тяжелыми металлами, там, фосфатами, также производит негативное влияние на землю. Активісти вважають, влада має якось відреагувати. І вона відреагувала. Уже сьогодні нам на прямому зв'язку показали, як цю ж територію прибирає бригада комунального підприємства. Хоча, кажуть, у них на балансі лише 45% водойм Києва. І ця притока до них не входить. Тож очищенням весь цей час мала опікуватися районна адміністрація та інші місцеві балансоутримувачі. Після осінньо-зимового періоду дуже там багато, ви бачили, сміття. Але є також там дуже багато балансоутримувачів прилеглих територій. І ми часто стикаємося, прилегли території Укрзалізниці, бачили, це от вона вся там засмічена, і це сміття не кидали люди у річку, вона з залізниці потрапила у цей струмок, а також потрапляє у нас у Либідь. А от сама Либідь справді на балансі Плеса. Там, заявляють, уже розробили проєкт ревіталізації і до 2025 року планують відновити водотоки колись величної річки Києва. Марія Кагал, Дмитро Курченко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. Хочете пива чи віскі? Покажіть паспорт вакцинованого. У Великій Британії хочуть пускати в паби лише із довідкою про щеплення. Як до цього ставляться жителі королівства, розкаже Світлана Чернецька із Лондона.
Косметичний ремонт і генеральне прибирання. Британські паби готуються до грандіозного відкриття. Майже цілий рік ці заклади були вимушено закриті, а за два тижні їм знову дозволять приймати відвідувачів. Щоправда, обслуговування в приміщенні досі під забороною. Перший тиждень після відкриття в нас уже весь заброньований. Роботи буде чимало. Залишається лише молитися, щоб не було дощу, бо всі столики на дворі. Що більше відвідувачів, то швидше паб вибереться з боргів і знову почне отримувати прибуток. Тож додаткових перевірок клієнтам влаштовувати не будуть. Але от уряд не виключає, що паби будуть змушені вимагати докази імунізації. Щоправда, не обов'язково лише довідку про щеплення. Також братимуть до уваги негативний тест на коронавірус чи аналіз на антитіла. Адже чимало людей з медичних причин не можуть вакцинуватися. Приміром, вагітних наразі не щеплюють. Так само не радять імунізацію людям, схильним до сильних алергічних реакцій. Треба обережно підходити до цього питання. Насамперед, паспорти вакцинації можливі лише в тому разі, коли абсолютно кожній дорослій людині в цій країні запропонують зробити щеплення. Розуміємо, що є моральні та етичні проблеми, і ми ще повернемося до цього питання. Програму вакцинації в країні збираються завершити до кінця липня. Тож поки що паспорти імунізації – лише ідея, яку в уряді детально вивчають. І яка не викликала ентузіазму серед власників пабів. Мовляв, це лише ускладнить і без того нелегке життя бізнесу. З іншого боку, в Британії вже є компанії, де працевлаштовуватимуть виключно вакцинованих людей. Ми змінюємо умови трудових договорів, додаємо пункт про обов'язкову вакцинацію. Якщо буде потрібно, я сам залюбки платитиму за щеплення співробітників. Наразі 99% персоналу погоджуються на це, а прийом нових робітників відбуватиметься за принципом «немає щеплення – немає роботи». І це цілком може стати новою реальністю в країні, хоча офіційно вакцинація в Британії абсолютно добровільна. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». У Франції продегустували небесне вино. Так називають напій, що в межах наукового експерименту побував у космосі. 12 пляшок 20-річного «Шато Петрюс» понад рік вистоювали на Міжнародній космічній станції. У чому суть дослідження та як смакує космічне вино, знає Ольга Жадецька. 20 років земної витримки та 14 місяців у космосі. У Франції відкоркували унікальне червоне «Шато Петрюс». У межах наукового експерименту 12 пляшок елітного напою по 5 тисяч євро кожна побували на Міжнародній космічній станції. Нині чи не найприємніший етап дослідження – дегустація. Оцінити якість небесного вина запросили 12 експертів. Куштували на осліп і космічне, і земне. Абсолютна більшість визнала – мандрівка на орбіту на смак вплинула позитивно. Обидва види вина чудові. Однак з огляду на колір, вино, яке лишалося на землі, більш насичене танінами і ніби молодше. А в ароматі того, що побувала в космосі, з'явилися квіткові нотки. Перевірка, як поводиться вино в космосі – частина масштабного наукового дослідження. Його мета амбітна – віднайти способи врятувати земне життя від глобального потепління. Почали з винограду, як найвразливішої до зміни клімату культури. У межах експерименту на МКС доправили 320 паростків сортів Мерло та Каберне. В умовах невагомості вони перебували 10 місяців. Науковці хочуть з'ясувати, чи здатен такий стрес прискорити ріст і зміцнити захисні сили рослин. Коли рослини повернули з космосу, ми висадили їх разом з такими самими земними паганами і уважно за ними стежимо. На сьогодні ще рано говорити про висновки, та ми вже щасливі, адже всі рослини вижили. Наша мета – випробувати різні рослини, щоб побачити, чи стали вони стійкішими проти певних патогенів, як от пліснява чи філоксера, і чи будуть вони витривалішими в умовах змін клімату. Як космічний вояж позначився на висаджених на землі пагонах винограду, буде відомо не раніше, ніж за 3 роки. А наразі науковці розмірковують, які ще рослини та сорти вина варто доправити астронавтам. За збереження експериментальних напоїв наука може бути спокійна. Вживати алкоголь в умовах космічної станції заборонено. Ольга Жидецька, телеканал «Інтер».
Дикий ведмідь у джакузі. Уша тварина перелізла через огорожу приватної ділянки та пішла грітись у гідромасажній ванні. Сталося це в Національному парку штату Теннессі. Відео опублікував чоловік, який орендував будинок. Ведмідь погрівся приблизно 15 хвилин, а тоді вибрався з ванни та пішов геть. Загалом у цій місцевості мешкають близько 1500 клишоногих. І це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.